На Коломийщині гостює найкращий шеф-кухар України Василь Фисюк. 21-річний чернівчанин переміг серед юніорів у чемпіонаті з кулінарного мистецтва. Відсвяткувати престижну перемогу приїхав до родини дядька у Верхній Вербіж, а дорогою завітав і до нас. Далі у сюжеті розкажемо більш детально про успіхи талановитого кухаря. 21-річний чернівчанин Василь Фисюк каже, що кулінарією займається, відколи себе пам'ятає. Мама працює кухарем, тому хлопець зростав у цьому середовищі. І змалечку зрозумів – кухня – це не просто хобі, а його життєва доля. Тому після закінчення школи з вибором професії особливо не вагався. Навчання виявилося не настільки пізнавальним для Василя, бо він вже до того працював і багато знав. Тому вирішив не покладатися на програму, а самостійно здобувати додаткові знання. Почав їздити працювати Україною, а згодом і за кордоном. Був і звичайним кухарем, і сушефом. Працював я за кордоном. Країна Близького Сходу – Катар. Та європейські країни – Естонія, Латвія, Німеччина, Данія, Копенгаген. Тобто ресторани дуже, дуже потужні, входять в найкращі рейтинги, входять в рейтинги найкращих ресторанів Прибалтики і своїх країн. Да, входять в рейтинги White Guide Nordic. Це такий якби скандинавський гід у світі є. Василь вважає себе універсальним кухарем, адже готує все – закуски, основні страви, десерти, авторську їжу. Але залишається прихильником української кухні. Саме її хоче розвивати та популяризувати. Я більше схильний до простої, зрозумілої їди і не використовувати надто дорогих продуктів, а з ними легше працювати. Але не просто вареники і борщ. Да? Це, як скажу, це казав один відомий український шеф-кухар, Юра Приємський, що це стереотип. Це не є українська кухня. У нас є кучу класних інгредієнтів, продуктів. Треба мислити, думати і будувати нову українську кухню, щоб до нас приїжджали люди з-за кордону і куштували, і казали вау. Одне з правил Василя – вчитися та не зупинятися у саморозвитку. Тоді професія стає життям і ніколи не набридає. Саме тому за будь-якої нагоди хлопець бере участь у конкурсах. Цього разу спробував та отримав золото на чемпіонаті України з кулінарного мистецтва. Хоча каже, що перемога була складна, мав сильних конкурентів з Києва та Харкова, де можливості для розвитку кухаря більш потужні. Звання золотого шеф-кухаря 2021 року серед юніорів отримує Фисюк Василь! Учасники чемпіонату змагалися у двох категоріях – юніори до 23 років та досвідчені професіонали. Василь готував серед юніорів у двох номінаціях – це «Страва з птиці» та «Золотий шеф-кухар України». Ці номінації «Страва птиці» за 45 хвилин ви готуєте дві ідентичні страви. Одна йде суддям на дегустацію, інша йде на показ глядачам. Просто якби там на фото. І в номінації «Золотий шеф-кухар юніор» це, можна сказати, якби така сама серйозна, до неї треба готуватись. За 2 години ви готуєте 3 страви. Да. Але також в 2 екземплярах, тобто всього 6. Готуєте холодну закуску, основну страву і десерт. Оцінюється там все. Тобто є як чек-лист, по якому судді оцінюють. Саме основна оцінка – це смак страви. Відсвяткувати престижну перемогу Василь приїхав до родини дядька у Верхній Вербіж, що на Коломийщині. Тут теж не обійшлося без авторської страви, яку найкращий кухар України приготував для родини. Дядько пишається своїм талановитим творчим племінником та підтримує у всіх починаннях. Каже, є кілька важливих складових його успіху. Перше, це що господь має такий талант, я думаю, що це в першу чергу якби талант іде від мами, тому що вона все життя куховарить і, в принципі, високий професіонал у цій справі. А друге – це те, що він успадкував від батька, це дуже велика працездатність. Тому що я, якби батька знаю з малих років, він молодший в мене. Ось. І ще одна така деталь. Василь повністю веде здоровий спосіб життя, він не вживає спиртних напоїв абсолютно. Ось. Крім того, він досить гарний футболіст, він підтримує форму, і харчується відповідно. Досягти сьогодні таких серйозних успіхів, як він, наприклад, у 21 рік
стати кращим кухарем в Україні. Це фантастична велика праця. І тут без цього нікуди не дінешся. У нього це є генетично, це дякуючи батькам. І десь там в глибокому родинному колінні. Тепер Василь переїхав мешкати з рідних Чернівців до Львова. Там працює сушефом у престижному закладі. Як і кожний кухар, мріє про власний ресторан. Хоча це у далекій перспективі. А поки ще хоче вчитися та їздити світом. Планує відвідати столицю кулінарного мистецтва – Францію. Також має і своїх кулінарних кумирів, з яких бере приклад та вчиться. Поль Бокюс, правда, він же це якби тато всієї взагалі кулінарії, особливо французької, він вже покійний, правда. Ален Дюкас, це також француз. Ну і мені також подобається шеф звідти з скандинавських країн. Рене Редзепі, Бьорн Францен. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.